Мені найбільше подобається в дівчатках, ну, що вони красиві, гарні, коси заплетені. Так, добрі, красиві, мудрі. Все. Красиві, добрі, розумні, щирі, доброзичливі. Дівчина завжди має бути гарною. Мені, також мені подобаються розумні і щоб, як сказати, стройні, щоб не дуже багато ваги. Кольор волосся не дуже, значить. Ні, щоб вони не були такими дуже розпурханими, дуже на такими з макіяжем. Вони мають бути більш природніми. Щоб вони були добрі, відзивчиві, щоб вони менше сварились. Ну, щоб вони були, у них характер був гарний, а не агресивний. Я люблю більше брюнеток.